Розкажіть нам, будь ласка, оперативну ситуацію на фронті, що нині відбувається на Бахмутському напрямку. Повідомлялося, що начебто трішки затишшя через те, що були новорічні свята, а як знаємо, росіяни дуже люблять святкувати. Можливо, ви можете нам розказати, що нині? Останній тиждень – це найпекельніший тиждень. Сьогодні відбували штурми наших позицій. Відбували ворог великі втрати. Зараз спробуємо налаштувати зв'язок, бо, на жаль, погано чути нам гостя, але щоб ми всі почули, що нині відбувається. Єдине, що от відмітив наш боєць, що останній тиждень він є дуже важким. І ось зараз розпитаємо, що ворог роблять, можливо, що вони намагаються скоїти. Ну і, звісно, запитаємо про Соледар, тому що повідомлялося, що зараз активно перекидують і туди свої війська нині, яка там ситуація, будемо обговорювати. Ну і також додам, що з приводу того, що відбувається в Бахмуті, наші військовослужбовці, які вмикаються, щодня розповідають, що їм необхідна підтримка, тож не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Пане Володимире, чи ви мене чуєте? І, будь ласка, продовжуйте. Почули ми, що дійсно ситуація останній тиждень дуже важка. Так, останній тиждень – це найпекельніший був, який був за період того, поки «Свобода» тут знаходиться. Сьогодні всю ніч відбувалися штурми з великими силами та засобами противника. Перли з різних напрямків, постійно хочуть обійти з флангів. На щастя, вони несуть великі втрати, але це їх не стримує. Вони продовжують висуватися і накривати і артою, і піхотними засобами, і в першу чергу великою кількістю піхоти, тому ніхто не святкує свята, а праця працюється з їх боку, і це насправді таку погоду, яка зараз, сильна слякоть, мряка, зараз йде дощ, нульова температура, і це все туман, дуже ускладнює рух всього, тому ситуація, м'яко кажучи, нижче середнього. Пане Володимире, дійсно, ми вам за це дуже вдячні, що ви так добре тримаєте міцну оборону, що навіть сам Пригожин говорить, що фортеця – це, що Бахмут – це фортеця. А от ви говорите, що дійсно вони накривають артою, а як вони йдуть? Вони зараз малими групами йдуть, чи все-таки якісь наступальні дії у них змінилися? Вони накопичуються, вони дуже добре копаються. От про що я можу і за що їх відмітити, те, що вони насправді мають намір виживати, і їх друга зброя – це лопата. Буквально за враховані години вони окопуються так, ніби вони справжні кроти. І після того непомітно накопичуються в сірий час доби великою кількістю людей, і потім починають рух. Ну, велика кількість людей. Для штурмової групи до 10 людей – це велика кількість. Тобто, от такими великими та маленькими групами вони продовжують рух, постійно по потребі підкріплення, за ними йде наступна група, і вони от першою групою пробивають, і другою штурмують, обходячи з флангів, і по точкам абсолютно. У них грамотно розписано по квадратах, по секторах, як проривати. Ну, в принципі, ми це розуміємо, ми це знаємо, і через це ми маємо певні теж розуміння і, я навіть можу сказати, успіхи в наламанні їх контратак. Але я впевнена, що у вас мають бути якісь сюрпризи для окупантів. А от, до речі, я хотіла запитати з приводу Соледара, те, що начебто вони намагаються взяти місто в оточення, чи дійсно це так, і чи вони вважають, що там оборона слабша за Бахмут? Ви знаєте, це дуже все спірне питання. Це війна, і вона гнучка. Тут не буває такого, що хтось наступає, це не Друга світова війна. Лінію не ходимо, лінія наступає, лінія відступає. Сьогодні можемо відступати, завтра можемо наступати.
Тому Сальдар – це теж дуже непроста, непростий напрямок. І вони так само, як і на нашому напрямку, вони йдуть з флангів. Так само вони в лоб йдуть, зустрічають з боєм потужним, тому що там стоять сили нормальні. І намагаються пробивати з слабких сторін. Ну, тобто там, де тонко, там рветься, і вони постійно прощупують, постійно маневрують. На ражон не лізуть, тому що вони теж не безкінечні. Я маю на увазі, не безкінечні їх саме фахівці з Піцура. А от теж в них багато мобіків, теж в них багато людей недосвідчених, які бояться по перехопленням, по всьому. Ми все читаємо, все контролюємо, що в них теж є відказники, які повертаються, які не хочуть виконувати накази, які бояться. От, але в них методи дуже жорстокі. Вони повернулися, 5 людей, які відмовилися, вони їх розстріляли. От, тому в нас не такі методи, в нас... наша мета за інше. Справді, я вчора сказав, що Україну може захищати тільки людина, яка по-справжньому її любить. Все інше не мотивація. Якщо ти дійсно любиш Україну, тоді тобі місце тут. Ну, в свободі таких достатньо. Це дійсно так, пане Володимире. А от, до речі, у Сполучених Штатах Америки, ну, поки не очікують завершення війни на Сході найближчим часом, проте повідомлення про передачу французьких танків, а також Бредлі, яких вже називають вбивцями танків, воно не може не тішити. Тут я хочу вас запитати, наскільки танки використовує ворог? Чи він взагалі їх використовує зараз в боях? Незручна, ну, я б знову ж таки скажу, на нашому напрямку незручна локація, щоб використовувати танки. Техніки мінімально. Якщо вона використовується, то вона використовується з закритих позицій, щоб нанести ураження саме там, де ми не можемо його побачити. Я ж кажу, не дуже добрі погодні умови, і це дуже зупиняє роботу техніки. Але з закритих позицій вони працюють технікою. Безпосередньо на нас танки не йдуть, бо ми до них дуже готові. Після Сєвєродонецька, там, де на нас двічі на день виїжджало по 3 танки і відпрацьовували. Тому ми до танків готові, ми знаємо, як з ними боротися, і засідки, і все інше робити. Але з технікою тут погірше ворога. В нас працюють наші танки, тобто все в нас в цьому розрізі непогано, але піхота, багато піхоти, і от з нею бодаємося. А ось, до речі, ось ці колісні танки, які передають нам французи, наскільки вони допоможуть, і чи їх можна використовувати саме ось на сході України? Рідненькі мої, хороші, я б з радістю використовував і французькі танки, і Бредлі. Але, на жаль, в нас немає їх, тому я не можу вам сказати, як було б круто їх використовувати. От, ну, ми ж сподіваємося, дуже... що найближчим часом вони до вас доїдуть, і вже потім ви зможете нам розказати. Вони б нам нереально допомогли. Серйозно. От будь-яка допомога нам так потрібна, я вам не можу просто передати. А розкажіть, це що ще потрібно? Можливо, артилерія яка? Ну, от чого найбільше не вистачає? Мої хороші, не вистачає техніки, не вистачає звичайної артилерії. Ну, небо постійно відкрите, літаки. Це є певні труднощі, тому що вони наносять дуже потужне ураження. Дуже великі, ну, втрати через застосування артилерії. Я колись сказав, що це війна дронів і артилерії. Орлани, які вже в них навчилися скидати, вони внесуть по 10-15 вогів, і вони можуть скидати на нас. А в Орлана висота дуже висока, і це труднощі. Літаки їх труднощі, артилерія їх труднощі. Слава Богу, багато складів зірвано, і тому немає такого вже паритету з їх боку, що вони прям насипають безкінечно. Але безпосередньо, коли відбуваються штурмові дії, це щільно, і це
І це важко. От безпосередньо для піхоти це дуже важко. Ну, в принципі, це так в двох словах. Дуже не вистачає техніки. Техніки і арти. Пане Володимире, у вас як у військовослужбовця, ще наостанок запитаю про це так зване перемир'я, різдвяне перемир'я, про яке говорять на Росії. Чи ви вірите в нього, чи дійсно росіяни його будуть дотримуватися? З самого початку історії я в цю недокраїну не вірив. І те, що буде, ну, дивіться, ми захищаємо свою землю. Хтось сюди прийшов. З ким нам входити в перемир'я? Ця сволота вбиває, гвалтує, мародерить. Ми з ким маємо домовлятися? Немає з ким домовлятися. То про перемир'я мови не йде взагалі. Це абсурд або обман. Ну, про режим тиші, як вони його називають. Це абсурд, абсолютно. Ніхто не буде стримувати режим тиші. Ми працюємо тут з ПВК «Вагнер». В них немає таких принципів. Те, що розказує псевдо-СМІ пропагандонське, перепрошую, то все абсолютно фейк. Вагнери не будуть зупинатися. Вони будуть продовжувати йти, їм ніяке затишя не треба. Або, умовно кажучи, на укропів, ну от вони зараз трішки помовчать, а вони все одно будуть накривати. Вони все одно будуть йти. Вони не на які, розумієте, в них немає військової честі, в них немає військової гідності, тому ні при якій домовленості нам немає навіть з ким розмовляти. Розумієте, да, про що мова? Тому це все я вважаю абсолютно абсурдно. Пане Володимире, вам величезне спасибі. Ми бажаємо вам Божої підтримки і передавайте вітання військовослужбовцям. Спасибі вам за те, що ви робите. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. Ми вам безмежно вдячні. Вам бажаю спокійного дня. Можливо, бережіть хай хвилина відпочинку для вас буде. Ну, бо ми розуміємо, яка у вас там робота. Пане Володимире, вам дякую і нагадаю, що на зв'язку з нами був боєць батальйону «Свобода» Володимир Ращук.